Так, друзі, хто помне, коли обіцяна викормила подкидышей? Я хотів її убирати, тому що подкидышей то вона витягнула, але я хотів її різати, тому що ну, мало плодна. Думаю, опять следующий порост такий самий буде. І ось получився. А, і дав їй шанс після того. Думаю, дам ще один шанс, а потім уже видно буде. І от вийшовся в неї опорос. Ось сама обіцяна віддихає. Обіцяна опоросилась 10 жевжиків. Жевжики. 10 жевжиків. Ну, обіцянка, все хорошо, я зараз уберу. Бо це я її кормив обіцянку. Десять жевжиків і одного придавила учора. Вчора їм сутки було. Ну, коротше, 9 штук. Живеньких, різвеньких. Ну, звісно, одного не знаю, яким образом. Може, трубу або цю задню стойку. Ну, хто його знає. Вони ще малі, путались. Я то їх і забирав. Кожні 2 часа випускав. Ну, все равно. Ну, короче, сейчас 9 живых. Ну, а там скільки дасть Бог, скільки буде. То есть обезьянка повністю оправдала своє довір'я. Я її оставив і не пожалів. Покрив її дюрком і от такі от поросенки. Жевженята. Жевжики, жевжики, жевжики. Може отак ось біля труби лазив той малий, і отак вона якось случайно. Вона то й не дала, я скільки вона і подкидиш, і витягнула, і все нормально, вона якби поросят взагалі не дала. Ну, бувають, звісно, нюанси, ну не без цього, так? Да? Ей, бігом тікай в домик, бігом, додому біжіть. Коротше отак, я що скажу, радий, довольний, все хорошо. Обіцяна, звісно, після опороса трошки агресивненька, пару днів буде, дня 2-3, а потім оклигає, окліяє, буде нормально. Ну, коротше, оставив і довольний, що оставив. Також ще, що у нас по новостям? По новостям, ожидаємо опороси. Уже зовсім скоро кантурші. Нюрки і київлянки. Теж ожидаємо порос. Поросят я не продаю. Продажі поросят нема. Це поросята, дай Бог, 3 свинки опороситься. Мені треба ставити собі на щільові поли. Тому що я зроблю щільовий пол, мені треба туди запускати щось. Тому поросят в продажі нема. Зразу скажу. Також спрашували. Ну я там хожу, отак. Показую, ага, там оцим 4 місяця. Зараз їм пішов 5-й місяць. Спрашують все время, ці так само на 3 дня різниця. І все время спрашують, чим же ти їх кормиш, що в тебе 5 місяців такі. Ну, комбікорм, раціон якого я завжди викладаю в роликах. Є в роликах, дивіться. Кормлення і раціон кормлення. Корм у них постійно є. Цим 2 іюня було ровно 5 місяців. 2 іюня. Ану, дійди, Васька. Ану, брошка. Кстати, це брошкини эти, сестри і браття. Брошкини і оцього жевжика. Обіцянка як поросилася, брошка переживала за них, все время цю дірочку дивилася, переживала за родственників своїх. От, виходить, обіцяна поросилась, от до пороса, до обороса, ось, оце її поросята, ось. Їм, виходить, 5 місяців було 2 числа. А то з подкидиші був грижовик, ну, грижа затягнулася пахова і все нормально. Коротше, отак. От я оце переживаю, що воно це гасяться, хто де. Ну йдіть же в домик. Ні, то чого тут лягти, отут? Ну чого ти,
Чого ти тут ліг? Біжи туди. У домик же ж біжи. Тут опасно. Опасно для житті. Оце, якщо вони лягають, де попало, в сараї тепло. Я спеціально на ніч відкриваю двері, щоб продувало, типу, щоб холодно було. Щоб вони йшли туди. Вони на ніч уходять туди. А днем це в них починається. Лежбище. Ну, хорош. Пенку пускати хорош, обезьянка. Не треба, не треба. Все хорошо, успокойся, успокойся. Хорошая обезьянка, хорошая. Корма ей ковшик сипнув стартового, ну вона пока не є. От куди ти побігла туди, в опасну зону? Тут сидіть, хоча б з недільку тут сидіть, а потім уже почнете тинятися тут по клітці, винюхувати, а поки тут гасіться. Правильно, обезьяна? Бо случайно придавило одну. Воно то понятно, що всяке бува. Ну, знаєте, як неприємно. Можна було сохранити, а? Ой, ну що ти все робиш? Агресивно, типа ти така агресивна, що тебе всі бояться. Ні, обезьянка, ніхто тебе не боїться. Ти в нас молодець оставила. Я як вона розпросилася, я їй кажу. Ну, остається далі жити. Оставимо її далі, будемо крити. Ну, вже крити будемо аматором. Єстественним образом аматор її покриє, не іскусственно. Я думаю, менше поросят не буде. Все, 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 все. І також аматор покрив у нас Ф-ку. Ф-ка ця висока, вона така ж сама по висоті, як і барашка. Це дві Ф-ки, що дуже високі і длинні. І Амік молоденький, молоденький справився. Достав чотенько, навіть я так дивився, якщо була вища свинка, він би і її достав. Ну а зараз со дня на день ожидаємо, в них різниця в 6 днів була по поросу у цієї барашки. Тобто ця загуляла, і зараз, я думаю, дня 4 пройде, і ця загуляє, може 5 днів. Ну і тут тим більше аматор рядом, він її зразу ж і покриє. Аматора я перевів взагалі на один ковшик в отрубі в перемішку із дертьою пшениці. 50 на 50 і ковшичок у день. Ось теж, це ті самі. Цим було 4 місяці, пішов п'ятий. Якого їм 18, по-моєму, 18 мая було 4 місяці і пішов оце п'ятий. Ну, виходить, 4 місяці і там 15 днів чи скільки. Чого вони так ростуть? Во-первых, постійно в них є корм. Корм питательний, ситний. І, відповідно, самі по собі непереводняк поросята. Свиноматка покрита макстером. От вам і результат. Нічого тут такого, якогось секрета там немає. От так само свиноматка. Ось сама свиноматка хороша, крупна і покрита дюрком із комплексу нашого. Тож поросята повинні бути. Ну, оце ж її поросята ось. І з цим теж, 4 там з хвостиком. Оце її поросят. Тут асетик, я думаю, дві оставить свинки. Я їх навіть намітив. Вон та і та. Вони дві такі вишньовим цвітом. Цю темну не буду і цю світлу теж не буду. Ну, а ті канторші оставлю, подивлюсь, може, що вийде. Не понравиться, то потім після опороса оберемо на м'ясо. Коротше, такі діла. Амічок молодець, не підводить. Пішов, покрив, вона щось бігала. Бісилася, він її акуратненько по бокам покрив. З утра, потім покрив вечором і на другий день ще утром теж я запустив, він покрив. Після кожного покриття я йому даю ковшик не з отрубями, а хороший, те, що для поросяток, для маленьких, вкусне, солоденьке. Те їм даю. Йому і він знає, що як покриє, зразу треба виходити і до себе додому, зараз дадуть ковш. І все. Коротше, отакі діла. Оце ж глаза тут вокруг труби. Чого? Тут вокруг труби ходить.
Це ж несуща часть. Біжіть туди. От несущих частей біжіть подальше. Біжи. Біжи отуда. Во. Всі тут, всі в доміку. Всі в доміку. Це свинка. Така, видно, висока на ногах буде. Дебела. Полізла, полізла. Ох, уже жиже вжики. Поспіть, потім поїсти, опять поспите. І так, з недільки і хорошо підтягнетесь. Всім все понятно, не виходить. Біля трубок не ходить, щоб не придавили. Максимально, максимальне сохранення у вас должно бути. Тут уже рядом свинка. Дві свинки, а це кабанчик. Ну, зараз будемо їх. Я думаю, сьогодні в нашу четверг, в суботу вже покастрируємо, в суботу зуби подкусуємо, желізо, все як полагається. Кастрація, желізо, зуби і от коксидіоза. Пшик-пшик-пшик у рот. І все. І потім желізо повторимо там через 10 днів. Ну там і сидіть, щоб я вас не закривав. Я то ставлю тут шиферинку, так буває, от допустимо, зараз вони не голодні, а то путаються просто. Отак ось поставив їм. Ось отак. І все. І вони там сидять, а вийти не можуть. Зараз ще їм бочину поставлю тут, щоб не, этот, не виходили. А потом через посидили, що вони ситі, їсти не хотять. Потім часа через півтора їх випущу. Вони на неї зразу нападуть, почнуть їсти. Короче, отакі от пирожки. Ну все, вроді би показав обезьяну, оправдала вона своє. Те, що на неї надіялись, оправдала. Все хорошо. Хай тепер хай буде. А так, вроді би, по київлянці вопросів не було, все нормально. Вона стабільна, в неї 7 поросят, 7-8. У канторші 10. 10, 11, ну може там кого придав. Ну коротше, десяток, я завжди вважаю. Ну і обіцяно щось виходить на цей рівень. Слава Богу. Хай живе і процвітає. Ці води п'ють. Ці теж такі крепкі. Видно, що м'ясні, сала в них основа дуже мало. І ось дивіться, оці які, ну, більш-менш чисті. Оці. Один виводок. А ці постійно грязні. Оце вони так друг на друга лягають. І тут, де опорожняється, тут аж і лягають. Ну, понятно, що жарко, вони дує по проходу вітерець, там туди-сюди. І оці постійно грязні. Ось, дивіться, який сидить. Це якийсь спортсмен, боцман. І просили Стас, як устроєні вікна. Ну, типа, як ти зробив. Ролик той не бачили. Зараз я через аматора зайду, він більш спокійний. Ось отак. Ось виходить такий тент резиновий. І ось отак зробив. Тут прокрутив. І загнув на вікна, прокрутив. Внизу навісів нема, ну хоча треба ставити навіси, я поставлю, бо я тут ще ніде навіси не ставив. І все, ось отак. Закрив, к примеру. Як закриваєш, воно не мішає, ось уходить. Раз. Відкрив. Все літо воно відкрите. Тут дує в голову, хорошо. Ну опять воно дує поверху, виходить.
Сейчас я их успокою чуть-чуть и потом вам расскажу. Бо це будуть галдіти. Вони побачили, що їх уже покормили, а щось ходять. Вони ж привикли, я покормлю їх і уходю сюди ж до вечора. Аматор не їсть горіхи практично. Хоча йому треба, а він їх... На! Галдите! Буває, друзі, так, що коли жарко, ну, зараз приблизно жарко, то вони унизу сплять, ну, типа, де дує понизу, а біля кормушки вверху починають ходити в туалет. От вот той угол. І я зразу це замічаю і сиплю туди корм, де вони ходять, і перестають ходити. І так десь на дня 2-3 неділька опять починають ходити, і опять туди корм. І все, і там более-менее. І так само тут така сама ситуація. Вона почала ходити в той угол, а тут, типа, де прохладно спить. Я туди почав її насипати, не в кормушку, а туди. І все отлично. І так завжди стараюсь зробити. Якщо ці почнуть ходити, ну у них то корм там, там теж вверху. Я в кормушку не насиплю, а насиплю туди, де вони ходять. Раз, другий, третій, п'ятий. І перестає ходити. Барашка в мене взагалі тупа насчет цього. Вона все время туди опорожняється, а тут спить, де прохладно. Я її дней, мабуть, 5 одучав. Туди сиплю, сиплю, дивлюся на стіну там, я туди насипав, прямо в мочу. Нічого, раз, другий, третій, п'ятий порилася, поняла, що не те діло, воно грязне. І все, почало ходити ось сюди, де мокро. А там сухо. Ну, а ця в мене взагалі молодець, вона ходить внизу. На, ще її сипнем. Бачите, київлянка зове, щоб горіхів їй дали, це ж вона, этот, ну, дає знати собі, типа, що ж ти мене забув, знати. Тим кинем, хай гризуть, і київлянки дамо. Оце ж вони тут збираються, типа, на виход, щоб вже відкрив і зразу побігти на виход. А ті там. Обізяна, їж, їж. Це може, дай Бог, обізянка почне їсти. Так. Давай тобі, на. Як свиня розкусує горіхи, мені часто пишуть. Вона що, не давиться? Ну дивіться, давиться чи ні. Грецький оріх. Ой, кажу, обізяна, київлянка. Київлянка, давися ти горіхами. Не стають вони тобі поперек горла. Ну, судя по тому, що я чую хруст, то ні. Вони як сімечки. От як люди сімечки щокають, оце для них грецькі горіхи. Ну, малим таким, звісно, місяця 2,5-3 я можу і не давати. А вже таким дилдом 4 місяці і більше, то цим можна давати. На, тобі один горіх уже, лично з моєї руки. На, ще один горіх з моєї руки. На, ще, ладно. На, Київ. Я її, бува, називаю плахтянка. Ну, це так, в народі. Так, то офіційно київлянка, а в народі по-сарайному плахтянка. Короче, такі діла. Все, всі попіднімалися. Ці, вроді би, туди не ходять уверх. В оцих бували пару здвигів по фазі. Отуди ходять в угол, а тут, типа, ж прохладно біля дверей сплять. Я зразу туди не насипаю, зразу в той угол. Раз, все нормально, стабілізувалось.
обстановка. Тому що ви ж самі розумієте, воно дуже невдобне. Якщо вона буде ходити де угодно, ну представте, аж з того краю тягнуть сюди. Ну там його то небагато, ну поки дотягнеш, воно все розмазується. І от я якби так ділаю, ну я ділаю так, а там може в кожного свої методи. Ну працює. Так що все нормально. Все, друзі, все, що міг, показав, розказав. Побіжу робити, побіжу шевелитися, бо мені треба ще весь двір сьогодні косити. Трава позаростала. Короче, зараз буду косити. Все, всім пока.